Для Сашка Кюрджеєва з Вінниці це перші у житті змагання. Перед кожним боєм, зізнається спортсмен, дуже хвилювався. Втім, це не завадило не тільки отримати досвід, а й перемогти. Це був дуже важкий суперник, але мені вдалося виграти. Завдяки упорству, труду і всьому, чому я навчився від мого тренера. Окрім Сашка, відкритий кубок дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 зібрав більше 8 десятків тхеквондистів-початківців. Вже не вперше до дебюту хмельницьких спортсменів долучаються і найближчі сусіди – Вінницька та Рівненська області. Щоб виростити, виховати високого рівня спортсмена, йому потрібно здобувати досвід саме на змаганнях, на навчально-тренувальних зборах, на майстер-курсах і так далі. Як Хмельницький до нас приїжджає часто на змагання, так і ми. Цього разу відкритий кубок дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 провели до Міжнародного олімпійського дня, який, до слова, відзначається 23 червня. А загалом змагання такого формату організовують двічі, а то й тричі на рік. Це для того, кажуть у федерації, аби бійці-початківці випробовували себе не тільки на тренуваннях, а й у турнірних поєдинках. І найважливіший шаг – це перший, ви знаєте, як і у дитини, так і в тхеквондо, у спортсмена. І коли вони починають, в основному, більша частина дітей зараз якраз перший раз в житті починають спарингувати і проводити перші поєдинки. Для цього ми і робимо саме турнір для починаючих. У такий спосіб, кажуть у федерації, готують новачків у тхеквондо до нових стартів, починаючи від чемпіонатів України та навіть до світових вершин. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.